Відпочинок по-новому. Туреччина змінила правила роботи готелів та закладів харчування в умовах пандемії. Туристичний сезон там лише починається. Країна вже тривалий час перебуває в зеленій зоні та приймає українських туристів майже без обмежень. Чи справді Туреччина готова до напливу гостей? Чи безпечно подорожувати країною, розкаже Даніл Снісар. Він щойно повернувся зі Стамбула. Відкритий. Туреччина – одна з небагатьох туристичних країн, яка почала приймати українців без жодних довідок та тестів на ковід. І вводити додаткові обмеження найближчим часом не планують. Натомість обіцяють безпечний відпочинок. Щоправда, необхідно бути готовим до постійного носіння маски. Про це вам почнуть нагадувати, щойно ви вийдете з літака. Вдягніть, будь ласка, маску правильно. Дякую і гарного вам дня. Усі прилітаючі пасажири зобов'язані пройти через такий тепловізор, який вимірює дистанційно температуру тіла. Також по залу аеропорту ось такі співробітники у шоломах з камерами також їздять і вимірюють дистанційно температуру. Стамбульський аеропорт найбільший у світі, тож з соціальною дистанцією проблем немає. Тим більше підказки на кожному кроці, а входи до усіх залів застелені спеціальними килимами, пропитаними дезінфікуючими засобами. В автоматах замість снеків та закусок тепер продаються маски і санітайзери. Усі поверхності у терміналі періодично обробляють. В Україні вже працює програма «Безпечний туризм». За нею великі готелі зобов'язані пройти сертифікацію. Контроль жорсткий. Якщо фахівці виявлять невідповідність, закладу просто не дозволять працювати. Більше 100 пунктів, які повинні соблюдати. Особливо велика нагрузка лягла на персонал. Вони соблюдають, їх перевіряють. Починає навіть персонал, який має бути перевірений 3 рази в місяць. Заповненість готелів у Стамбулі зараз від 20 до 40%. На власному досвіді я б охарактеризував їхню роботу гаслом «Тотальна дезінфекція». Співробітники зобов'язані щодня прибирати номери і замінювати рушники. Усі готельні речі щоденного використання мають бути запаковані. У такий спосіб уникають прямого контакту із співробітниками. А вже ж ми запровадили додаткові правила, спрямовані у першу чергу на безпеку наших гостей та співробітників. Найважливіше правило зараз – це наявність маски. У готелі її використовують обов'язково. Друга важлива річ – це дотримання соціальної дистанції. На усій території готелю є інформаційні вказівники. І найголовніше – це дотримання міжнародних стандартів безпеки, постійна дезінфекція та контроль стану гостей. Варто пам'ятати, що маска тепер обов'язковий аксесуар і на турецьких вулицях. За її відсутність доведеться сплатити штраф $150. Також не варто відмовлятися від спеціального страхування від зараження COVID-19. Його вам можуть запропонувати туроператори. Чому я хотіла б рекомендувати туристам приїжджати? Тому що, як ніколи, тут немає черги, соблюдається і соціальна дистанція. Даніл Снісар, Віталій Коваленко, подробиці телеканал «Інтер».